Захід під назвою «Прокачай кар'єру» пройшов у Слов'янському парку Шовковичної. Його влаштували працівники центру зайнятості. Мета – розповісти про актуальні вакансії та допомогти молоді обрати професію. Спеціалістів, у яких сферах сьогодні не вистачає у місті, наші кореспонденти розкажуть. «Прокачай кар'єру» – такий захід пройшов у Слов'янську у парку Шовковичний. Ініціатором став міський центр зайнятості. Для участі запросили молодь, студентів та випускників вузів, а також представників слов'янського бізнесу як потенційних роботодавців. Це ринкоутворюючі підприємства міста, комунальні та оздоровчі заклади, приймають представники торговельної мережі, представники керамічної галузі, представники військової частини, поліції та інші. Простір парку поділили на три локації. На першій роботодавці презентували актуальні та перспективні вакансії, які є на сьогодні у Слов'янську. Молодь мала можливість спілкуватися з роботодавцями та пройти співбесіду. Також кожен бажаючий міг взяти участь у спеціальному майстер-класі. Я б вам сказав, що немножко о професії повар. Да? Всі ми знаємо, що вона востребована, тобто кожен з нас хоче вміти готувати, да? Должен вміти готувати. Мы готовы трудоустраивать молодежь у себя для того, чтобы их обучать. Даже если это люди без опыта, даже если это студенты, либо просто люди, которые всю жизнь работали дома и решили освоить профессию повара, мы сможем предоставить достойный уровень заработной платы уже на старте. Запрошують на роботу слов'янську молодь і представники керамічної галузі. Большую популярність серед дизайнерів зараз отримують шамотні горшки і вазони із красного і білого шамота. Це дуже стильно і цікаво виглядає, допустим, на терасі або ж в ресторані, в інтер'єрі. Спеціалістів дуже не вистачає, тому ми і представляємо, тому ми розказуємо, як легко навчитися. Можете приходити к нам, ми обучаємо, стажуємо. Жируем, поможем приобрести профессии, которые востребованы в нашем городе, потому что продукция наша с каждым годом все больше популярности набирает. Она сейчас востребована не только в Украине. Пропонують вакансии и представники Збройних сил України. Механики, водії, стрілки, кулеметники, гранатометники. Ну, більшу увагу звертаємо на водіїв категорії С, Д, Е. Зараз, на жаль, нестача велика. На іншій локації спеціалісти центру зайнятості облаштували профорієнтаційний майданчик, де допомагали молоді скласти резюме, портфоліо кар'єрного просування та профорієнтаційні тестування. Третя локація – це весняне засідання сезонної ресурсної майстерні профорієнтації для освітян та психологів міста. Буде проведення психологічних тренінгів, а також арт-терапевтичного заняття по відновленню внутрішніх ресурсів. Кожен третій, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, це молодь у віці до 35 років. Конкуренція на ринку праці надвисока. І свідомий вибір професії, яка забезпечить гарантоване працевлаштування, це перший шаг до успішної кар'єри. Фахівці сподіваються, що цей захід дасть можливість випускникам та молоді визначитися з подальшою професією та працевлаштуватися.